7-й день хвороби сьогодні. Нагадую, такий вірус якийсь ходить, дівчата, просто страшний. Перші 5 днів я лежала з температурою 38, просто покотом. Сходила до врача на 3-й день, він мені виписав ліки. Мені після цих ліків полегшало і спала температура. І на 6-й день вона в мене зникла. Оце вчора. Вчора був 6-й день, температури не було, самопочуття прекрасне. Я дорвалася до кухні, і борщ, і вареники, і шубу, і ребра тушила. В общем, я вирішила, що я виздоровіла. А сьогодні, з ночі, у мене повертається легенька температура 37,2 і починається дикий кашель. Кашель був і перед цим, але було трошки легше. А зараз знову це такий кашель, який вивертає буквально тебе із себе. Всю ніч кашляю, неможливо нічого, ні спати, ні мені, ні сім'ї. Я вже виходила в кухню вночі, але я розумію, що якщо я лежу і кашляю, то цей кашель не припиниться. Тому я вставала, пила водички, пила чайок, потім згадала ж за молочко з медом. І всю ніч по чуть-чуть пила молоко з медом, думала, може трошки пом'якшить. Бо ці всі пшикалки і таблетки до жопи бантик, чесно. В общем, сьогодні 7-й день моєї хвороби. Температура 37,2 держиться. Сильний. Господи, зараз опять почнеться. Дайте хоч відео записати. Дуже сильний кашель. Він нападами. Він оце, поки його нема. А потім він як починається, як зарядило, і я годину можу кашляти. В общем, п'ю молоко з медом. Оце мені дійшло, що горло вже ж поранене кашлем. І тому попросила, мені зварила мама овсянку. Я цілий день їм, цілий день, 2 рази я їла овсянку легеньку з молочком, щоб воно мені отак, знаєте, проскакувало в горло. Щоб не те, що там, я не говорю вже про чіпси, але я говорю хоча б там про хліб, про приправи. Починається. Щоб нічого горло не ранило. В общем, отака ситуація. Не думайте, що коли вам день стало легше, то що це ви одужали. Тому що це дуже підступна штука. Воно потім зрубає ще дужче. Тому це зараз 9:30 вечора. Мені оце за цілу добу, оце тільки зараз я змогла нормально встати і просто походити по хаті. Оце вам 7-й день, пожалуйста. 6-й весь на ногах я була, бігала як на електровінику, орала, що я вже виздоровіла і так далі. 7-й, пожалуйста, все, опять. І що вночі буде, теж неізвісно. Це я вже записую навіть чисто для історії оцього вірусу, щоб, може, люди такі, як я, яким дуже треба там і на роботу, і кругом треба, не вставайте. 7-й день і 6-й день – це ще ви хворі.